28 червня, у святковий день, присвячений Дню Конституції України, біля кіноконцертного комплексу культпрацівники міста провели благодійну акцію зі збору коштів на допомогу ЗСУ. У культурній програмі свята взяли участь юні художники, фахівці з фейс-арту та рисунку на тілі. Дорослі продавці біжутерії. Можна було взяти участь у безпроіграшній лотереї і дуже навіть, до речі, припав новий гарнітур з батьківської майстерні, виготовлений у День батька вмілими словочанами. І поки дорослі відпочивали в тіні кіноконцертного, діти могли помалювати на асфальті, попити сока або щось купити зі святкової біжутерії. Синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризуба, живе, випорює своє право наша самостійна, незалежна Україна бути вільною під нашим золотим сонцем. Україну, яку ми любимо, Україну, яку ми будуємо і розбудуємо, відвоюємо і переможемо. У заході брав участь і колектив ДШМ, хореографічний ансамбль «Слово». У результаті учасники святкової акції зібрали 5190 гривень, які будуть передані на потреби славутичських воїнів-захисників, а дорослі відсвяткували День Конституції.